Наше воно. Це такий прикол. Давай. Скоро вже буде Пасха. Треба заказувати м'яско. Треба заказувати дурно внука. А я що заказую, що що? Все, ти в пальці не видно щось. О чому? Ні. Що в тебе дитство грає якесь? В смислі дитство? В мене освіту я купив. Та й на що мені твої освіти? Вища, початкова, середня. Ступенів пару штук було. Да. Далі, третіх ступенів. 20. Коледж закінчив. Інститут на педіатра. Да. Далі. Ти думав, де ж хвалишся цим? Афілістичний конкурс виграв. Новий, хороший вийшов. Далі дивися. Університет імені Федьковича. Підковича? Зает він носа зламав. Вже здурів. Перший національний урбаністичний університет імені транснаціональної корпорації. Якої корпорації? Дід, в мене дуже багато освіт є, а тебе нема таких освіт? Багато? У мене не було можливості. У тебе не було грошей, щоб купити просто тоді. А вже є, купи собі диплом. Бакалавра, вахтерші, так і не треба ні, ніяких. Подож... Ой, на горі два дубки. Ой, на горі два дубки. Ой, на горі два дубки. Два дубки. І скрились до... Ти дурний? Скажи, що я дурний. А ти що, святий? Тебе там... Я піду, нахуй, дим. Ти що, святий? Що ти, дурний, що? Тебе дурачок. Тебе світло над головою. Ти що, свят. Щастя, дорогі, людного я літа. Вже краще трохи? Вже краще трохи? Ти будеш розум мати, чи ні? Я зараз піду, вже, нахуй, місце. Вечір багато. Давай. Ну що ти, туди дивишся, звідти? Та не скидають поки нічого, то що я тобі? В'ятислав, скинув тобі тік-ток. Подякую тік-ток. Не надо много мені того. В діда в носі сливки написав. То як мені коментувати? Що? Що в тебе сливки в носі? Яйці в мене в сраці. В Чернівцях був? Не був. Мені що, далеко? А в Хмельницькому був коли-небудь? Це дитячий розговор. Так вони не знають, що ти був. А я де знаходжусь? Дід навіть був в Вінниці, проїжджав. Ну я. Він там був. Аліша, дякую велике за місяць. Аліша, дякуємо тобі за місяць. Дякуємо тобі, Аліша, за місяць. Так, це ж болить, ну йо. За місяць, щоб його сподь не бачив. Микола Тригубець. Було б грошей на надхора, наприклад. Не. Було б нормально. Так ти хуйню городиш таку вони. Ні, може маленьку такого дворика. Да, маленьку, маленьку. Маленьку. Тобі треба писок роздавити. Хорошо, а якщо, і нагодувати. Якщо тебе. Купимо попугая, то що скажеш? Ти будеш піздіти, як що? Ні, я запитався тебе, якщо купити попугая маленького. Ну. Давай. Ковальчук Владислав. Це людина з... Тож не зівай, дід, 2000 людей. Дякую тобі, Ковбачук. Yeah. Який Ковбасюк? Ковальчук? Yeah. Тобі зразу ковбаса, ну що ти може бігати? Ковальчук. Владислав Ковальчук, Льош. Владислав Ковальчук. Дякуємо тобі за 200 гривень. Бажаємо тобі хорошого здоров'я. І твої... Семьи.